Україні ми продовжуємо говорити про найактуальніші події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений на Донбасі. Попередньої доби бойовики 20 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Били з різноманітної зброї по околицях Кримського, Світлодарська, Опитного і Мар'їнки. Біля Гнутового російські найманці випустили 3 82-мм міни по опорних пунктах українських захисників. Від початку нової доби ворожих атак не зафіксовано. Дипломати країн Великої Сімки закликали Росію дати пояснення слідству щодо збиття малайзійського Боїнга рейсу MH17. Про це йдеться у спільній заяві голів МЗС країн G7. Її оприлюднило зовнішньополітичне відомство Канади напередодні роковин катастрофи. Дипломати наголошують, винні у запуску російської ракети «Бук» мають бути покарані. Також закликали Москву співпрацювати зі слідством. Нагадаю, «Боїнг», який виконував рейс «Амстердам-Куала-Лумпур», збили 4 роки тому на Донбасі. На борту перебували 298 людей. Усі вони загинули. Двері НАТО для України відчинені, і це чітко зафіксовано в підсумкових документах нещодавнього саміту Альянсу. Про це заявив напередодні Петро Порошенко в Одесі, де зустрічався з учасниками міжнародних навчань «Сі-Бриз». Цьогорічні маневри зібрали представників 16 країн. Тренування відбувається на воді і під водою, на землі та у повітрі. Президент наголосив, такий вишкіл допоможе Україні якомога швидше оновити боєздатність морських сил держави. А це вкрай важливо, адже ситуація в Чорноморському регіоні досить напружена. Росія збільшує військову присутність в анексованому Криму і вже нарощує військову міць в Азовському морі. Там російські силовики незаконно зупиняють і оглядають кораблі, що прямують в українські порти в Приазов'ї. Ми бачимо, що це робиться для того, щоб заблокувати порти України на Азовському морі. Не виключено робити військову операцію, атаки на Маріуполь, атаки на інші пости, порти Азовського моря. Тому зараз виключно важливість має боєздатність і боєготовність військово-морських сил України і взаємосумісність з нашими партнерами, союзниками з країн-членів НАТО і союзниками по безпеці в Чорноморському регіоні. Закарпатського чиновника, який п'яним збив двох жінок-пішоходів, суд залишив під вартою. Голова Перечинської райадміністрації Віктор Олефір перебуватиме за ґратами 2 місяці, доки триватиме слідство. Нагадаю, 14 липня Олефір на підпитку виїхав на тротуар, яким йшли дві жінки. Одна з них загинула на місці, інша померла наступного дня в лікарні. Чоловіка затримали. Він написав заяву на звільнення з посади очільника району. Колишній чиновник у суді визнав свою провину. Йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Вони прогулювалися перед сном. Ми до сих пір не можемо в це повірити. Не можу передати словами. То потрясіння сім'ї, яке зараз у нас, і яке це горе, і наскільки ця трагедія вплинула на всіх нас. Ми вимагаємо справедливого суду. У Києві правоохоронці викрили групу осіб, які вивозили немовлят з України за кордон. Про це повідомив голова Нацполіції Сергій Князєв. Зловмисники під прикриттям клініки сурогатного материнства записували іноземців батьками новонароджених українців. І на підставі цих документів дітей вивозили за кордон. Послугами медустанови користувалося кілька сотень родин. Нині триває досудове розслідування. Майже 14 кілограмів психотропів намагався провести через кордон громадянин України. Автівкою чоловік приїхав на пункт пропуску Гоптівка на Харківщині. Під час перевірки службовий собака знайшов у паливному баку коноплі й гашиш. Прикордонники передали справу до СБУ. А в столиці поліція затримала групу наркоділків, до якої входило 5 осіб. Правопорушники переправляли зілля до Києва контрабандою з-за кордону. Під час обшуків правоохоронці вилучили наркотиків на 250 000 гривень. Усі затримані раніше вже були судимі за схожі злочини. Було проведено 6 санкціонованих обшуків, під час яких було виявлено та вилучено близько 150 грамів метадону, пристрій схожий на пістолет з ознаками переробки та 35 набоїв до нього. Дана група збувала наркотичний засіб метадон як шляхом закладок, так і безпосередньо з рук в руки. На даний час працівниками управління проводяться заходи по встановленню каналу надходження наркотичного засобу.
На Закарпатті конкурс на посаду директора державного медколеджу виграв колишній керівник, якого зловили на хабарі. Причому цю справу досі не закрили, її ще розглядають у суді. Як таке могло статися, з'ясовували мої колеги. Липень 2017 року прокуратура повідомляє, на хабарі у $1000 затримали директора державного медколеджу в Хусті. Гроші нібито вимагав від абітурієнтки за вступ. Ось він лежить обличчям вниз, а тут за склом уже в суді. Кілька місяців Ярослав Яким був під домашнім арештом, не працював. Згодом у статусі обвинуваченого поновлюється на посаді директора. Повернувся на роботу і встиг уже сам себе у грудні місяці призначити головою приймальної комісії. А вже в червні цього року у Ярослава Якима закінчився 5-річний контракт, і він знову подав свою кандидатуру на очільника медколеджу. Яким чином конкурсна комісія допустила особу, яка обвинувачується у отриманні неправомірної вигоди для себе до конкурсу, наприклад, наразі нам невідомо. Фактично сформував так колектив, що вибрав делегатів для голосування, вибрав своїх людей. Як так сталося, що підозрюваного у хабарництві знову обирають директором? У коледжі на дверях кабінету керівника табличка з ім'ям Ярослава Якима. Його самого на робочому місці ми не застали, не відповідає і мобільний. Нема. А де він? Нема, він не пускає. Ось Ярослав Яким на фотографії, на стенді серед керівників медколеджу. Його контракт уже закінчився, але обласний департамент охорони здоров'я знову допускає його до конкурсу, незважаючи на підозру у хабарництві. І більше половини колективу проголосували за Ярослава Якима. Не хочете сказати, чи голосували і чому, якщо голосували за нього? Я сам особисто не голосував, бо я сам видвигав свою кандидатуру. Особисто мене бентежить. А ті, що за нього голосували, нехай самі за себе говорять. У нас відбувалися вибори директора, ми вибирали директора. Він був у нас знову обраний, колектив вибраний я. Проте у прокуратурі кажуть, що затвердити кандидатуру Якима ще повинні в обласному департаменті здоров'я. Ми скерували ініціативний лист до департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА, в якій детально пояснили цю всю ситуацію, яка наразі відбувається, про те, що стосовно даного обвинуваченого триває судовий розгляд справи. Чи візьмуть до уваги листа з прокуратури, чиновники коментувати відмовилися. Телефоном лише сказали, затвердять чи ні підозрюваного у хабарництві на посаді директора медколеджу повідомлять наприкінці липня. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. На західному березі Лівії у вантажних контейнерах знайшли 8 померлих мігрантів, 6 з них діти. Втікачі ховались на вантажному судні, яке перевозило м'ясо та рибу. Вони задихнулися від отруйних нафтових випаровувань. У контейнері виявили бензин, а температура сягала понад 30 градусів. Ще 90 нелегалів доправили до місцевої лікарні. На Гаваях неподалік від вулкану Кілауеа вибухнула лава. 23 людини постраждали, 4 шпиталізували. У них травми та опіки. Вибух стався поблизу туристичного човна і пробив йому дах. На облавку саме проводили екскурсію, там було 500 людей. Оновлений випуск новин готуємо для вас на 9:00, тоді побачимось.